Боротьба з незаконно встановленими МАФами у Запоріжжі продовжується. Вчора на черговій сесії розглядався проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою по вулиці Новокузнецькій для компанії «Крокус ЛТД». У порядок денний депутати питання включили. Втім, вже під час розгляду дехто з обранців проект не підтримав. В результаті позитивного рішення досягти не вдалося. Міський голова Володимир Буряк зазначив, все одно має намір продовжувати боротьбу з незаконно встановленими кіосками. Чи у когось конфлікт інтересів, да, чи що? Чиїсь кіоски? Я оці всі кіоски, що тут біля цього, я знаю, чиї вони. Я їх всі повбираю. Не буду дивитися ні на депутатів, ні ніякого блоку, ніякої партії. Я це вам гарантую.